Цьогоріч на Закарпатті зареєстрували понад 30 тисяч. Серед захворілих – 2675 дітей, що становить 9% від загальної кількості. 422 випадки – летальні. Вже місяць спостерігають ускладнення епідситуації з поступовим збільшенням динаміки захворюваності щотижня. На початок серпня, на початок липня у нас був 21 випадок, то вже на середину ми мали 78 випадків липня. І якщо ми говоримо динаміку за місяць, то на минулому тижні ми зареєстрували 488 випадків. Тобто, грубо говоря, ми маємо 6 разів збільшення кількості тижневих випадків за останні 4 тижні. За аналогічний тиждень минулого року було зареєстровано 89 випадків, тобто у 5 разів менше, ніж зараз. Показники тестування на коронавірус менші. З початку війни люди рідше стали звертатись до лікарів. Якщо ми порівнюємо показники тестування, то до минулого року на 100 тисяч це було 519 тестувань методом ПЛР та швидких тестів. Якщо ми беремо 2022 рік, то це є 250 на 100 тисяч, тобто майже в 2 рази менше тестувань, але в 6 разів більше випадків захворювання, що, повторюся, вказує на те, що люди звертаються зараз уже в крайньому випадку за медичною допомогою. Кількість позитивних результатів тестування теж зріс. Минулого року це було 1,4%, а зараз 15,3%. Це свідчить про широку циркуляцію COVID-19 серед населення Закарпаття. Щодо територій, де поширена захворюваність, можна відмітити наступні території. Це є місто Ужгород і Ужгородські територіальні громади, тобто Ужгородщина. Це є Хущина, це є місто Мукачево і прилеглі до міста територіальні громади. Це Іршавщина, Бергівщина. Станом на сьогодні 19% ліжкомістів у закладах охорони здоров'я завантажені пацієнтами з ковідом. Загалом це 149 пацієнтів. 43 із них, тобто 30%, потребують кисневої підтримки. 11 пацієнтів перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. Апарати штучної вентиляції легень за останні 2 місяці не знадобились. То наразі у нас найбільше завантажена обласна клінічна інфекційна лікарня на 63%, відповідно, тому що госпіталізуються пацієнти з усього Ужгородського району. Хуська лікарня завантажена на 24%, Іршавська на 34%, Мукачівська на 31%, а також Бергівська на 23%. Єдиний дієвий метод захисту від госпіталізації та ускладненого перебігу коронавіруса – вакцинація. Всього з початку вакцинальної кампанії в регіоні виконано понад 762 тисячі щеплень. З них більше 52 тисячі вакцинувались під час війни. Активно вакцинують першою і другою додатковою бустерною дозою. З серпня другу дозу отримало 356 пацієнтів. Сказати, якщо говоримо про доросле населення, що 39,7% дорослого населення Закарпатської області отримали першу дозу, 36% отримали другу дозу, лише 4% отримали бустерну дозу. Зараз ми говоримо про першу бустерну дозу, оскільки друга бустерна доза дуже мала кількість, тобто у відсотковому значенні вона практично зараз не грає великої ролі. Продовження щеплення є актуальним як ніколи через збільшення захворюваності і поступове завантаження ліжок. Наше населення трошки активізувалося, і в серпні ми виконали вже 4664 щеплення. Це навіть більше за весь липень місяць. Тобто маємо таку досить позитивну динаміку. Тижнева динаміка рівня вакцинації теж зросла. Тобто якщо в липні ми виконували там від 800 до 900 щеплень за тиждень, то зараз за останні тижні ми виконали 2920 щеплень. І це, як я вже сказала, в основному це вакцинація вакциною Комірнаті. І це в основному є бустерні дози. Найактивніше щепляться в Ужгородському та Мукачівському районі. Найменша активність – у Тячівському та Берегівському районі. Крім цього, до можливих щеплень додався ще один продукт – однодозна вакцина Дженсон. Загалом, з початку пандемії в області зареєстровано понад 118 тисяч випадків захворюваності. Серед них більше 8 тисяч виявлено серед дітей. Це становить 7% від загальної кількості.